Вимушені переселенці отримали гостинці. Для потребуючих організували благодійну допомогу в єпархіальному храмі преподобного Амфілохія Почаївського. Із самого ранку тут чималий ажіотаж. Допомога дуже потрібна, стверджують внутрішньо переміщені особи. Дуже добре. Пакуночки велика. Дякую нашим владикам за допомогу людям. Я живу з онуком, тому мені дуже це потрібно. Я пенсіонерка, не працюю. Дуже важке життя у ВПО. Дуже мало коштів у нас, дуже багато треба платити за житло. Дай Бог здоров'я всім волонтерам, всім тим людям, які нам допомагають вижити у цей важкий час. Для вимушених переселенців підготували понад 1000 пакунків. Це продуктові та гігієнічні набори. Це дуже потрібно, ми другий раз отримуємо дуже гарні тут пакунки. Пакунки гарні, ну... Що дають, тому й раді. Так що не будемо перебирати харчами, там трудніше, ніж тут. Так що дякую вам за все. Благодійну акцію Закарпатська єпархія ПЦУ спільно з Угорською екуменічною службою допомоги Україні проводить втретє. Надію, що сьогодні ця акція, яку ми зробимо, буде в подальшому, знову ж таки, продовжена вже через певний час. Тому радіємо, що знову 1000 сімей сьогодні отримують такі от пакуночки, в яких є і там і крупи, і консерви м'ясні, і солодощі, і шампуні, тобто все те, що необхідно зараз буде на такий от хоча б невеличкий короткий період для людей, все є. Продукти довготривалого зберігання не зіпсуються через відключення електроенергії.